в частном секторе. Муж и жена, ну, не гражданка. Ви чоловік і жінка, так? Yeah. Угу. Як взагалі жили? Що робили там? Ну, жили за счет гуманітарки, що оставалось. Ну, так і жили. Страшне пекло. З вчорашнього дня взагалі у нас крыша, стекла, все посипалось. Ми єлі з військовими домовлялись на протягом тижня. Якщо, наразі, сьогодні б вже ми, наверное, б не вижили. Протягом тижня домовлялись, ось нам повезло, вивезли. Вчора, позавчора нас чуть не вбило. Потолок все сипалось, окна повлітали, осколки всюди, ходити даже страшно, і нікого нема там, даже знайомих нема. Не вбило? Вони отравились спиртом. Вони отравились чимось. Невідомо. Самі отравились? Да, вони померли. Нашли спирт. Один помер від обстрілів, троє померло невідомо від чого. Сиділи, пили спирт і так? Ну, да. Да. Це не було самогубство, ні? Ні, ні, ні. Ні, прямо про нас, або серце остановилося, або Бог його знає. Ну, може, серце не витримало. Парень во сні умер, дівчинка сильно кричала не своїм голосом перед смертю, і вона їли. Сусід помер теж. Теж від чогось? Теж від того ж спирту, що вони знайшли в під'їзді, в жилому домі. Замість того, щоб виїжджати, сиділи, да, і бухали. Та ну, виїжджати ніхто... Ми не хотіли виїжджати. Тільки думали тільки о цьому, роздумували. А як виїжджати, якщо волонтери вже не їздили, і ніхто не знав, що до військових можна звернутися, щоб вивезли нас. А тоді, коли пропонували, чому не виїжджали? Ну, надіялись на лучше. Сподівалися на краще, що все відновиться і буде як раніше. Ну, знаєте, хоч хто стріляє чи ні? Куди ж ми знаємо? Хто ж нам говорить? Хто стріляє, знаєте? Стріляє. Ну, рашисти, понятно, що стріляють по нам. По місту десь пересувалися чи ні? Ходили так, по району. Недалеко. На колодець, по воду, так от. Під снарядами, під всім, що робити. Ага. Без води як жити? А що їли? Там консерви, крупи є. Ну. Ми жили 6 чоловік в домі. Ми... До Нового насчет года много гуманитарной помощи. По поводу продуктов у нас все добре было, потому что гуманитарная допомога была, все было. И мы, как бы, продуктов очень много. Повыезжало много, нам поддавали много чего. Ось, с нами хлопец приехал, да. Ну, наш сусед, можно сказать. Да. Мати и батько у него, ну, вітчим, мати и вітчим, від обстрілу померли. Йому повезло, что он был в спальне, він выскочил. Оце ж вам прийде? Да, він вам сам розповість. Угу. Отчим и мама сгорели заживо. В домі. Ночі. А їх поховали чи ні? Ну, що, ми не розуміємо. Там, ми навіть не знаємо. Наверно, там навряд. Тому що там горіло до такої там, степені. Там він розповість. Угу. Що хочете сказати взагалі? Та що сказати? Слава Богу, що нас вивезли. Слава Богу, що ми тут. Спасибо хлопцям. І сподіваємося на краще майбутнє. Що будете далі робити? Ну, як? Поки ще не представляємо наших. Ну, що робити? Я навіть не вірю, що ми взагалі виїхали з міста. І... Якось з житлом будемо думати, з роботою, документи якось відновлювати. Друзі, це люди, які от буквально скільки десь півгодини тому, так? Да. Півгодини тому виїхали з Бахмута завдяки нашим Збройним силам. Хлопці їх вивезли, ризикуючи життям. Отож, не потрібно сидіти, чекати, знаєте, ну. Щоб почали вже так гатити, як от по цим людям, правда? Так. Щоб вони, так, як нам. Щоб вони відійшли відсюди. Побажати їм, щоб їм було так, як нам. Щоб вони потеряли те, що ми потеряли. Все. Хай відуть відсюди. Родних, от, друзів, все, щоб вони потеряли. Любою ціною, хай помирають, щоб вони пішли звідсіля. Угу.